Зміна виконана вправу. Стрільба із закриття з екстреною заміною магазина. Зарядити зброю. Там, де лейтенант приймак до стрільби готовий. Сержант Кір до стрільби готовий. Увага, зміна! Вогонь! Лейтенант приймак стрільбу закінчив. Зброя до огляду. Оглянув. Відбій до мішени кроком руш. Доповідь. Перша кількість рушів в мішень. Оцінка один. Лейтенант Приймак влучив в мішень. Все правильно, 9. 9? 9 разів. Оцінку не знаю. Відмінно. Відмінно. Кіріс 13,4 секунди, приймав 14,7. Відстань до мішені 15 метрів, 3 постріли. Позиція стрілка. Фронтальна стійка, руки опущені або позиції інтерв'ю. Зброя знаходиться в кобурі на запобіжник. По команді вогонь дістаєте зброю з кобури, знімаєте зброю з запобіжника, досилаєте патрон в патронник, обов'язково дану процедуру робите в напрямку мішені. Здійснюєте 3 влучних постріли по мішені. Часне виконання 7 секунд. 3 влучання, оцінка відмінно, 2 влучання, оцінка добре, 1 влучання, оцінка задовільно. У випадку невлучання незадовільна оцінка. Також у випадку, якщо не використовуєте, використовуєте час понад норму, так скажемо, 8-9 секунд, знімається відповідно 1-2 бала від вашої оцінки. Тобто, якщо вправу виконали за 9 секунд, відстрілялись, 3 постріли попали на п'ятірку, значить оцінка 3. Зрозуміло? По вправі питання є? Хочу нагадати вам також правила, написані кров'ю, які називаються кодексом стрільця. Наступні пункти. Я завжди буду поводитися зі зброєю так, наче вона заряджена. Я ніколи не направлю зброю в тому напрямку, куди не буду стріляти. Я завжди контролюю свою мішень. Дивлюсь, що знаходиться до мішені і за мішенью. І я ніколи не поставлю палець на спусковий гачок у всіх випадках, не пов'язаних зі стрільбою. Зрозуміло, так? Тепер деякі умови наказу 70-го. Значить, коли стрілець має припинити стрільбу самостійно. Це у випадку появи людей, машин, тварин у зоні несення, ведення вогню, а також будь-яких літаючих об'єктів над районом проведення стрільб. У разі втрати орієнтиру в темну пору доби, у разі виникнення пожежі на території стрільбища і у разі подання сигналу прапором білого кольору або включення ліхтаря білого кольору в темну пору доби. Пам'ятаємо, так? Тимощук уже был. Надо было в трубу, потому что срему. Да, уже. Можете показать? Да, по тут на мою трубу огляну. И вставляйте их тут. Спорядили магазины, магазины підсумки. Увага, зміна. Отримати зброю. Лейтенант Приймак, розряджений бойовий форт 17 передав. Капітан Недзерський, розряджений бойовий форт 17 передав. Так, Козлан. Можна защіпати і сильно не... Кабуру можна не засипати. Можна защіпати і глибоко не саджувати. Увага, зміна. На вихідний рубіж самостійно перевіряєте зброю. Рубіж 15 метрів. Кроком руш. Прошу, зміна. Навушники трекому. Два кроки назад, 15 метрів. Лінію на кісті. Виконуємо команди, час на виконання 7 секунд. Умови вправи я доводив, всім зрозуміло. Питання є? Так, я попустив. Відстань 15 метрів.
три постріли, стійка, руки опущені або позиції інтерв'ю, зброя в кобурі на запобіжнику. По команді вогонь зброю достаєш, знімаєш запобіжника, досилаєш патрон патронів в напрямку мішені, три влучних постріли. Час виконання 7 секунд. Споряджай зараз, щоб ми потім, тому що не будеш прятати. Буде команда споряджає магазини окремо. По виконанню три влучання відмінно, два влучання добре, одне влучання задовільно. Розумію? Приготуватись. Наушники, стійка. Спорядити зброю. Добре. То там до лоду стрільби готові. Так, за чого тут готові? Так, на команду стрільби готові. Зміна. Вогонь! Час! Одна стрільба закінчена. Одна зажив, треба закінчити. Одна до острільбу закінчена. Розряджай. Різачі. Козлан. Лучше. Виконував право на нападенчі. Цілю поразив двома пострілами. Оцінка добра. Оцінка добра. Добре. Козлан виконував право номер 9, влучив тричі. Вінчук? Так. Да. Оцінка. Далі. Лейтенант Ло виконував право номер 9, влучив тричі, оцінка відміна. Зміна кругом. На вогневий рубіж 15 метрів, збираємо гіду. І потім на вихідний рубіж 25.